27 300 000. Така кількість іноземців перетнула кордон України у 2019 році. Для прикладу, у 2014-му на в'їзд та виїзд було піддано контролю близько 13 мільйонів іноземців, у 2017-му – 14,5 мільйонів. Найчастіше у 2019-му іноземці перетинали сухопутний кордон – 21,5 мільйон осіб. 5,5 мільйонів іноземців обрали авіаподорожі. Морський кордон з Україною перетнуло приблизно 256 тисяч туристів. За рік Україна стала привабливою для громадян з багатьох країн, зокрема з Австрії, Литви, Німеччини та Великобританії. Водночас зафіксовано певне зменшення в'їзду в Україну з боку росіян у порівнянні з 2018 роком на 7% або мінус 196 тисяч осіб.